Алло, привет. Да, привет. Ты где там, покажись. Что дома? Что там, как дела? Что дома? В Сардуре родился сын сегодня. Вау, ого, классно. Да. Объясни мне, сколько Руслану могут загрузить? Ну, по предварительным подсчетам, порядка 3 тонн уже есть груза собранного. Так, предполагаем, что где-то 3 тонны где-то должно набраться. Что дома? Что там с малышней? В смысле? Ну, вчера скидывали мне фотографии, что они там клубнику попололи. Вова даже помогал. Да. Никто не ожидал, что это произойдет так быстро. И, к сожалению, 24 февраля в 5 утра мы проснулись з осознанием того, що почалась війна. Десь всередині себе, в принципі, до певної міри ми були готові. Але знаєте, це так, як коли хвора людина є в сім'ї, довго всі мучаються від неї, але вона помирає, всі плачуть. То так і з цією війною. Десь ми знали, десь усвідомлювали, відчували, воно висіло. Але коли почалося, я пам'ятаю, в 5:40 подзвонила моя колежанка: Саша, у нас війна. И это 5:40 кожен ранок я до сих пор просыпаюсь. И первое, что мы думали, как нам обезопасить или организовать безопасное место для детей. Мы приняли решение вывести хотя бы самых маленьких детей с мамами. Это была моя приемная дочь, это моя дочь с внуком, моя приемная дочь, невестка. И у нас получилось довести до границы на 2 машинах. Потом я на своей машине. Мы вывезли 18 человек. Это мамы и маленькие дети. Мені угорці сказали, що якщо ти перейдеш угорський кордон, ми тебе вже назад не візьмемо, тому що в нього не було візи. Бо він, як білорус, має отримати візу в Європу. А зараз він йде по посадці українській як біженець. Тобто, якщо він заходить як біженець, він оформляє всі документи як біженець. А якщо він не оформляє, значить він повертається. А якщо українці його з білоруським паспортом не приймають, він залишається між кордонами і тільки забрати в білоруське посольство, і далі він вертається в Білорусі. І це при тому стані речей, які зараз. Тобто він за занавес, за желізний занавес просто попадає. І це взагалі розлука. Одно из чувств, которое было у меня, как у человека с белорусскими корнями и с белорусским паспортом, мне было стыдно. Стыдно за то, что как бы я являюсь частью той страны, с которой полетели ракеты и стали убивать людей. Через 200 метров ваше место назначения будет вправо. Ну, это семья, которая приняла нашу Нелю. Hello, Alex. Hello, Igor. Hi. How are you? Fine, and you? Fine too. Nice to see you. So, Hello, Christy. Hello. Алло. Это Таня, а Алекса жена. Они оба учители. I said that you're all of teachers. А это их прекрасная дочка Helen. Hello. You was one of first who decided to take Ukrainian family. It's very, for me it's very touchable. Yeah. And we appreciate it. Так получилось, что наша приемная дочь Неля с 3 детьми, она попала в эту семью, она была настолько удивлена отношением к себе. Она мне звонила, мы встречались, она говорит, я не могу понять, почему ко мне так относятся, так хорошо относятся. То есть люди настолько сочувственно, настолько с пониманием, настолько с добротой отнеслись к ней, один из той семьи.
Говорит, мы ее приняли как свою родственницу. А особенно, когда ты понимаешь, что это делают немцы. Которые в свое время приезжали в Украину, приезжали в Россию, я думаю, что приезжали в Беларусь, и они долгое время несли вот этот груз той вины, которую они приняли на себя после Второй мировой войны. When we started to collect things for Ukraine, we got here in our store to Markus, the owner. He's a very good friend of us. And we asked him if he can order some things for us because he has not so many things here in the store and we need many things for Ukraine. So he said no problem. All people who are come in to go shopping, they can take one or two things like noodles or bread or milk and just put it here inside a box. So when new transport is starting to Ukraine, we come here, take the things and bring it to Deckendorf, where they are. Now this is our primary school here in Lalling. I'm teacher here at school. And one day, Luba came with me and visited me in my first grade. 2 days later, a colleague came to me and said, Luba came to my class because she's too old for your class. And now Luba visits the 3rd grade here at the pupils are at the same age. And I think Luba has friends. Це наше бомбосховище. Ми перетворили наш підвал за вимогою служб у бомбосховище. І при потребі ми можемо спуститися сюди. Але наша надія на Господа. Коли сирени, можемо бути тут, маємо воду, їжу, на всякий случай. Тому холодильник у нас є. На всі случаї приготовлені. Це цікава дуже історія, тому що вона дуже давня. Вона була по 17 років. Таке сталося чудо, тому що моя мама вчителька в простій художній школі, і зазвичай такі люди не отримували в ті часи путівку на море. А тут сталося чудо. Серед літа гаряча путівка, яка нікому на ціле велике місто не була потрібна. І відправили мене на море, в Крым. На пике всего этого, это 82 год, я закончил школу, должен был поступать в Институт физкультуры в Минске, но мама мне предложила поехать в санаторий, была горячая путевка, в подростковый санаторий всесоюзный. Ну, я согласился, поехал в санаторий, это было в Крыму, в Семиизе. И я там встретил девушку, которая тоже каким-то по какой-то горячей путевке, мама ее там нашла эту путевку. І він там з хлопцями своєї кімнати, а я з дівчатами з своєї кімнати. І вони перші зайняли чергу. Це ж підлітковий вік, 17 років. Дівчата прийшли всі такі. І ми так з ними почали знайомитися. І Ігор мене питає, а як тебе звати? Я кажу, мене Саша. Він, каже, чого не Вася? Я на нього образилась. Але каже, добре, каже, якщо ви такі розумні, то ми йдемо перші. І отак от ми перед ними пройшли. А потім він так якось ув'язався за мною. Ми вже познайомилися. Якось так вийшло, що з першого дня у нас была такая цікавість один до одного. В 1983 году я ушел в армию, а за это время мы встречались только 2 раза. Я закончил армию в 1985 году, но я понимал, что у меня есть девушка, на которой я готов жениться. Весной 1985 года я уволился из армии, а осенью 1985 года мы поженились. І ми якось в розмовах, в спільності. Цей місяць пролетів як казка. І в кінці місяця ми зрозуміли, що ми так потрібні один одному, що ми останній вечір сиділи
на камінцю. Ми якось ту лінійку вечірню пропустили. Сиділи довго, вже місяць над морем став. Ми просто плакали, двоє сиділи, тому що нам здавалося, що все світ валиться, тому що нам потрібно розставатися. Я Неля, це мої 3 доньки. Ми виїхали по причині війни. Коли почалась війна, моя середня донька дуже налякалась. Налякалась так, що вона взагалі не могла спати. І перші дні я не хотіла виїжджати. Але через те, що я бачила, як важко дитині, вона плакала і вона сказала, я не буду спати, я боюсь спати, що почнеться тут війна. Ми вирішили і ми виїхали. Це було важке рішення, тому що виїхали ми без тата. Але сьогодні ми тут. Вони реально прийняли як рідних. Алекс прийняв мене як сестру. Таня, Гелена, Іліас. Ну, це у мене просто реально це не вкладається в моїй голові. Бо настільки сильна любов ця, я дуже вдячна цій сім'ї і за те, що вони відкрили свої серця і нас сюди прийняли в цей важкий час і підтримують. И на сегодняшний день, я просто не вспомню цифры, сколько детей из школ-интернатов прошло через программы, которые мы организовали в общежитиях училищ, в которых они учились. То есть дети заканчивают школу-интернат и из-за того, что им 16 лет, до 18 им нужно где-то быть, их отправляют на обучение в училище. Ну, сейчас это в Украине лицеи. Вот. И они получают, как бы заканчивают среднее образование, получают специальность. И уже выходят из училища совершеннолетними, с образованием, со специальностью. Но то, что мы увидели, абсолютно неподготовленными к жизни. По-перше, скажу, що це не робота, це життя. Ти просто живеш. Тому що діти – це такий народ, яких не обманеш ніколи. І ти не зможеш з себе зробити хорошого тата чи маму. І ти просто будеш тим, хто ти є. Бо ти можеш там, потримати маску день, 2, 3, потім тобі наступає на любимий мозоль, і з тебе вилізе іменно те, що ти є і хто ти є всередині себе. Самое большое достижение в работе с детьми – можешь со спокойной душой отпустить своего ребенка, понимая то, что он взрослый, он обученный, он унаследовал ценности, унаследовал принципы и, наверное, культуру семьи, и ты можешь видеть его успехи в будущем. І от один із цих хлопчиків, Віталік Берн, він прийшов до нас додому. Бо треба було щось з ним вирішувати його питання. А він прийшов, як діти пахнуть, знаєте, інтернат. Це постійно гормони стресу в шкірі, в пот. І це такий запах дуже такий специфічний у інтернатних дітей. І Ігор йому запропонував, ти тут залишишся в нас до ранку, то давай. І він набрав йому з пінкою ванну, там його викупав, дав йому чистий одяг. І оцей Віталік сів в крісло, він так видохнув і каже, оце була мрія всього мого життя, щоб в мене була родина. Так у нас було в 2-кімнатній квартирі в Рослигово, в одній кімнаті 5 дівчат, плюс наша Маша, і в другій кімнаті офіс нашого фонду, і ми з чоловіком. Ми виграли грант один невеликий, продали свою квартиру, вклали сюди. І отак підняли цей будиночок і вже всього разом у нас з нашими біологічними дітьми, скромними, 2 у нас кровних дітей і 21 дитина в хаті. Зараз. Знаєте, ця війна, вона обнажає.
дуже сильно. Вона нас робить просто нагими. І ти стоїш перед Богом в цей момент. І ото все таке гниле, воно піднімається. І твій вибір, що ти будеш з цим робити. І зараз у нас такий трошечки час передишки. Якось трошки все стабілізувалося. Ми оплакали, відпустили, прийняли цей стан речей. І розуміємо, що, знаєте, відбувається для України, для нашої нації певна ініціація. Сейчас как раз вспомнил для моей жены слова мои «все будет хорошо». Они были, всегда поддержкой. Но иногда ты чувствуешь бессилие. Самое сложное – быть честным самим собой. А это необходимо. И когда мы честны сами с собой, есть моменты, когда мне страшно. Когда я не знаю, что делать. Когда я не могу решить какие-то вопросы. Я могу себя каким-то образом подкачивать, но на самом деле я понимаю, что я бессилен. К сожалению, опять же, возвращаясь к тому, что война выдавливает из нас то, что там есть на самом деле. Все-таки, что бы я, наверное, не сделал в своей жизни, я бы не оставил свою жену. Я бы никогда не сказал, что мои дети – это не мои дети. И я бы не перестал доверять Богу свою жизнь.